Мала би стати модельєркою, натомість спустилася під землю. Марія Осінська працює на шахтах Львівщини. Весь час прагнула опанувати складну роботу, і з початку повномасштабного вторгнення їй довірили керувати ліфтом для перевезення гірників. Шахтарка. З якими упередженнями жінка стикається? Послухайте історію Марії. Вулицями гірника, що на Львівщині, поспішає жінка. 38-річна Марія повертається зі зміни в шахті. Її робота на глибині 600 метрів. Перепочинку після чергування під землею небагато. Скільки у вас вихідних? Один. Один в тиждень. Місяць 4 вихідних. Але наша героїня запевняє, такий графік її цілком влаштовує. Якось так було, що мені поставили 3 вихідних підряд. Я не знала, що мені робити, я не знала, куди мені подітись. Я вже чекала своєї роботи, коли я нарешті на роботу піду. Так Марія Осінська живе вже майже 20 років. Хоча за фахом вона модельєр і шити вміє вправно. Але це зовсім їй не до душі. Ну, я знала, що моделювання, конструювання виробів народного вжитку, це потрібно було робити все ідеально, сидіти, круїти, шити. Це не моє. Не моє і все. Шахта – це вже стільки років тягнулася настільки, що без шахти я собі не можу уявити, як я буду без шахти, коли мені прийдеться виходити. У 18 років Марія влаштувалася працювати в копальні. Тривалий час мала посади лише на землі. Жінок униз не пускали, але вона все одно прагнула більшого. Керівництво пропонувало навіть керувати надважким скрепером. Кажу, ні, я не хочу, я хочу під землю. Тому що той момент, коли працювала на шахті відродження, тоді під землю жінок не брали. А я хотіла, от мені хотіло, інтересно було побачити, як вони працюють, взагалі, як під землею. От мені завжди це було інтересно, тому що ну, наверху ти бачиш, вони ходять з саморятівником в каски, там, в спецодягу і все. Після 22-го року багато гірників пішли боронити Україну. І тоді жінці запропонували таки роботу під землею. В її обов'язки входить координація руху ліфта, яким опускають і піднімають шахтарів. І хочу показати вам своє робоче місце. Але дуже погано видно, тому що погане освітлення на шахті. Ось, от там є моє робоче місце, але там дуже темно. Клітка, якою керує Марія, за 3 хвилини опускається на 600 метрів глибини. От саме перше, що мені було страшно, це спуститися під землю. От перші рази це закладало вуха. Потрібно було відкривати, медсестра біля мене опускалася, вона казала, відкрий рот, тобі не буде вуха закладати. А вже з часом ну, привикається до всього. Це вже як добрий день. Щодо робочої атмосфери в колективі, то Марія зізнається, спершу колеги-чоловіки ставилися з упередженням. Проскакували такі словечка, що вони будуть робити, їх понабирали в шахту, особливо жінки-горноробочі, які дійсно стикаються кожен день з чоловічою роботою. Згодом поводження змінилося. Гірниця переконана, усі в професії рівні, хоча подеколи жінки таки мають перевагу. На роботу вони відповідальніше приходять. Вони в шахту спускаються відповідальніше чоловіки, а я там ще собі в бані порозмовляю, там то з тим, він може приїхати в шахту і в 40, за 28, там, наприклад, а жінка вже пів восьмої, вона вже кштик на, в клітки, все, бо вона знає, що в неї там робочі місця чекає. Але здебільшого на шахті гендер не має жодного значення. Потрібен лише командний підхід. Були такі випадки, коли вагонетку неможливо, ми 4 чоловіка зрушуємо її тільки з місця, закочуємо її, запихаємо в клітку. Це дуже фізично важко самі, це нереально, щоб все зробила саме, це тільки колектив. Марія планує і надалі розвиватися у професії. Хоче стати машиністом підземних установок. А поки що, відразу після нашої розмови, жінка пішла готуватися до чергової, 4-ї поспіль нічної зміни. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».